Дорогі друзі, шановні сусіди, від імені всієї Івано-Франківської громади щиро вітаю вас із найбільшим державним святом – Днем Незалежності Польщі. Перед обома нашими державами стоїть багато труднощів. Десь вони схожі, а десь зовсім різні. Але ми завжди підтримуємо один одного. І це відчуття підтримки надзвичайно цінне. Тож бажаю якнайшвидше подолати всі труднощі і негаразди, які стоять на вашому шляху. І висловлюю сподівання, що співпраця між нашими країнами буде плідною та принесе ще більше процвітання. З Днем Незалежності!